юридичний коледж, тому що ми маємо дуже якісний ксерокс. Також в бібліотеці є оформлення рахунку. Тому що в нашому буфеті дуже смачні булочки. І можна посити на шару ВКонтакті. Тому що я завжди мріяла здобути професію вчителя. Тому що тут багато дівчат. Ласкаво просимо до педагогічного коледжу. Ми вас любимо. Педагогічний коледж – то дуже солідний навчальний заклад. До нас йдуть кожен рік все кращі і кращі студенти. Завжди був кращим навчальним закладом, який готує високоерудованих, висококласних спеціалістів. Дає глибокі знання по теорії і методиці. Дає багато знань. Тут дають обґрунтовані гарні знання, досвідчені викладачі, чудова практика. Бо саме педагогічний коледж є кузнею освітянських кадрів. Тому що в нашому коледжі працюють найкращі викладачі. І тому що наш коледж найкращий. Я як випускник цього навчального закладу і працівник його з певністю можу сказати, що якщо робочого місця в школі вам не знайдеться, то воно завжди знайдеться тут. Де ти навчаєшся? Я навчаюся в педколеджі. Навчаємося в педколеджі. Я навчаюся в педколеджі. Я навчаюся в педколеджі.